Вітаю вас! Інформаційна служба телеканалу АТВ об'єктивно про найактуальніші події регіону 29 жовтня. Сьогодні у випуску. Обласна рада пропонує взяти на себе опалення медичного містечка на Ковпака. Холодні батареї. Чому міський голова готовий вийти на мітинг із городянами? Новий театральний сезон із підйомником для людей з обмеженими можливостями. 2,5 роки окупації та близько 10 мільйонів загиблих. 28 жовтня відзначається День визволення України від нацистів та її союзників. У цей день сумчани прийшли з квітами до Меморіалу Слави, аби вшанувати захисників батьківщини. Ночі і літали катюші снаряди через наш хутір і через нашу хату. Ну, вони перелітали, аж на Хустянки падали. Олексій Андрійович був дитиною, коли німці окупували рідне село на Недригайлівщині. Побачивши жахи війни у ранньому віці, він вирішив стати захисником держави. Після школи закінчив військове училище, служив на Далекому Сході. І тепер підполковник запасу щороку приходить сюди згадати тих, хто врятував Україну. Ми цей день пам'ятаємо і будемо пам'ятати, і будуть наші пам'ятати діти і внуки. Наступальні операції тривали півроку. 28 жовтня Україну визволили від окупації. Аби згадати подвиг співвітчизників, сумчани збираються поблизу Меморіалу Слави. Звільнення України завершилось у жовтні 1944-го, коли ворога витіснили з території Закарпаття. Сьогодні ми відзначаємо 74-ту річницю з дня вигнання нацистських загарбників. Чому говорю саме вигнання, а не визволення? Тому що на цьому не закінчилося звільнення України. Тому що потім Україна потерпала багато років від інших панів. І багато українського народу, багато кримського, татарського народу зазнали ще репресій. Сьогодні також побачили, ми відзначили і поклали квіти до пам'ятнику війську польському. І сьогодні Україна також стає на кордоні Європи і захищаючи фактично ті рубежі європейські цим конфліктом на сході України. День визволення України відзначають із 2009 року. Свято встановлено президентським наказом задля вшанування героїчного подвигу і жертовності українського народу у Другій світовій війні. Найбільше військових дій проходило на території України, найбільше майже українців загинуло в Другій світовій війні. Всіх 4 роки усі верстви населення, в тому числі і партизанський рух, були на території України, боролися як і радянські війська, так і армія українсько-повстанської армії. Тому я думаю, що ми повинні збагнути того, що на сьогоднішній день ми маємо пам'ятати, що подібне не повинно повернутися на нашу землю. Ми уважаємо наших побідителей, і у них достойні і мужественні потомки, які сьогодні захищають нашу рідну землю. Україна ніколи і ні перед ким не стояла на коленях. Мирного неба кожній сім'ї і країні. Вірю в перемогу. Ми побідемо. На знак пам'яті про подвиг – квіти до пам'ятників загиблим воїнам. Тетяна Мастіпан, Андрій Чешенко, АТВ. Проблеми з опаленням, підготовка виборчих дільниць. Про це та інше говорили на апаратній нараді при голові облдержадміністрації. З 3382 житлових будинків області на сьогодні забезпечені теплом близько 90%. Повністю опалюються оселі у Глухові, Лебедині, Ромнах, Білопіллі та Конотопі. Невключеними залишаються 324 будинки. По місту Суми це 304 будинки, зона обслуговування, котельної північного промвузла, Ахтирки 4, Шоски 2. На теперішній час проводиться роботу по пуску тепла, тобто технічні питання по Ахтирки та Шоці. Аби 304 будинки у Сумах отримали тепло, на позачерговій сесії міської ради прийнято рішення про придбання у ПАТ «Сумське НВО» нежитлових приміщень. Кошти мають направити на погашення заборгованості за спожитий газ і забезпечення роботи котельні північного промвузла.
Сьогодні трейдер зустрічається з керівництвом заводу і будуть ці питання опрацьовувати. Я думаю, що сьогодні питання вже буде або вирішено, ми вже будемо розуміти, що конкретно буде робитися. І завтра я планую їхати також до них, в НАК. Очільник Сумщини радить керівникам обласного центру перевіряти інформацію, яку надають їм тепловики. Свідомо заганялося підприємство в борги. Ви розумієте, да? Що вони постачали по тарифу, який був менш, ніж собівартість. Це також питання. Яким чином це сталося? Тому там дуже багато питань. Я б не довіряв би на 100% керівництву котельної північно-промислового вузла. Тому ви підстраховуєтеся. Це просто рекомендація. Ви керуєте містом, не я. Але рекомендацію я можу дати, я вам даю. За прикладом обласної дитячої лікарні, яка має автономне опалення, забезпечити теплом можна всі комунальні заклади у районі Веретенівки. Йдеться про медичне містечко. Я вже запропонував міському голові, передав побажання голови обласної ради про те, що обласна рада готова на себе взяти відповідальність за те умовне медмістечко, яке знаходиться на Веретенівці. Щоб усі комунальні заклади, включаючи обласну лікарню, включаючи електричні стаціонари, кардіо і так далі, все, що там знаходиться, що в мережі, як попередньо говорив з міським головою, попередньо не сказав, що це добра ідея, вони на це готові. Після завершення опалювального сезону передати в області на обслуговування. За інформацією Миколи Клочка, засновники СНВО всі кошти від реалізації надлишкового майна відправлять на погашення заборгованості по зарплатні, а не газу. Тож радять укласти договір про передачу в оренду котельні північного промвузла ТОВ «Суми Теплоенерго» в якості убезпечення міста від теплової кризи. Серед 8 міст районного значення лише Тростянець має генеральний план та плани зонування територій, що відповідає вимогам діючого законодавства. У травні 2018 року затверджено план зонування міста Кролевець. Загалом населені пункти Сумської області без урахування міст обласного значення забезпечені містобудівною документацією на 50%. На розроблення містобудівної документації місцевого рівня у місцевих бюджетах на 2018 рік передбачено 13 мільйонів 342 тисячі гривень. Освоєно станом на 24.10.18 року 3 мільйона 160 тисяч гривень. За рахунок позабюджетних коштів освоєно 54 тисячі гривень. В області з 1003 виборчих дільниць лише 7% є доступними для осіб з інвалідністю та маломобільних груп населення. Головною причиною називають брак коштів. Тобто прислали просто пусті таблички, там плюси, мінуси поставили, ні термінів, ні коштів, нема нічого. І така інформація носить системний характер. Інформацію щодо визначення заходів і термінів проведення робіт з облаштування дільниць не надали Лебединська, Липоводолинська, Недригайлівська та Охтирська райдержадміністрації, а також Сумська, Роменська та Шосткинська міські ради. Забезпечити доступність виборчих дільниць потрібно до 1 березня 2019 року. Ірина Коплик, Андрій Чешенко, АТВ. Через заборгованість сумського НВО за газ 80 тисяч жителів Сум залишаються з холодними батареями. Чому міський голова готовий вийти на мітинг із городянами і на кого покладає відповідальність за ситуацію, детальніше дивіться далі. Об'єкти соціальної сфери, що входять у зону обслуговування котельні північного промвузла і уклали договори із Суми Теплоенерго, вже опалюються. Сьогодні продовжує надходити звернення від об'єктів соціальної сфери зони котельні північного промвузла. Ми заключати будемо договори і також надавати їм теплоенергію. На соціальній сфері в зоні надання послуг Суми Теплоенерго по житловому фонду теплоносій поданий всі будинки. На цій неділі разом з організаціями, які експлуатують внутрибудинкові мережі, будемо виконувати наладовані роботи. Забезпечення теплом житлового фонду частини Ковпаківського району, а це 80 тисяч сумчан, досі відкрите питання. Будинки у північній частині Сум не опалюються. І коли почнуть – невідомо. На сьогодні СНВО продовжує вести перемовини із НАК «Нафтогаз» щодо відновлення подачі газу. Це за умовами газотрейдера можливо лише після погашення боргу. Бо люди збираються виходити на мітинг. Я розумію, що треба виходити. Я з ними вийду. Я підтримую, що треба виходити і казати владі, якщо вона нічого не робить. Зараз уже пишуть, що Лисенко знав, що СБУ до мене зверталося. І відповідне реагування наше було. Відповідні дії наші були. Тому сьогодні ситуація не патова. На критику з боку обласної влади міський голова відповідає. Вони не відповідають і не знають, яку відповідальність, яку гарантію сьогодні несуть органи державної влади для того, щоб забезпечити на місцях
подачу теплоносія. Це позбавлення ліцензій, це штрафи, все таке інше, і контроль. Ми забезпечили з вами всі комунікації, ми забезпечили все, щоб наш житловий фонд був готовий. Але, на жаль, повноваження сьогодні газопостачання на державних органах влади. Якби у нас з вами був вентиль в руках, то ми б його вчасно і включали, і ми б знали, що треба робити, щоб його вчасно включити. Але соціальний газ, я думаю, що ми повинні розблокувати і подати на цьому тижні. Свої пропозиції щодо можливих варіантів вирішення проблеми міська рада направила газотрейдеру. Аби виплатити першочергові 10 мільйонів боргу, місто має намір купити кілька приміщень сумського НВО. Після сесії, коли ми отримаємо вже всі можливості, відповідне КФК відкриємо для того, щоб переоформити наш КЮТ. І вже ми в четвер готові, ми будемо перераховувати кошти газотрейдеру для розрахунків з, верніше, заводу для розрахунків з газотрейдером. А може і напряму це буде. Сьогодні ми з вами це питання вирішимо. Тому, Олександр Іванович, вам під особисту відповідальність, будь ласка, підготувати до 11 години всі наші пропозиції до НАКу, тому що в НАК поїдете ви, а скоріш всього, ви сьогодні поїдете, а завтра я там буду. Ми будемо там в Києві, тому що ми не приїдемо, мабуть, до тих пор, поки ми не вирішимо питання з НАКом. Уже. Вирішити сумчани вимагають і інші проблеми житлово-комунального сектору, зокрема, почистити старі зливневі каналізації. Ні разу не піднімалася решетка, вона асфальтом покрита. То, що лежить внутрі, куча мусора. А это, наверное, аж поверх самоочистилось, аж поверх покрыто мусором. И это остановка СКД, тот район, который при сильных дождях подтапливается. Частные предприниматели, подземка, она уйдет под воду. Что касается экспертов, так называемого, если каждый будет за каждым приемником ходить и мне тихать носом, если будет, в принципе, там подтопление, пускай мне покажут. Є сигнал, треба відреагувати, треба виїхати і надати мені фотофіксацію уже з вичищеними від піску і листя. І все, щоб воно було зроблено. Відремонтувати планують і підпірні стіни від площі Незалежності до банку «Аваль». Роботи розпочнуть наступного року. Тоня Борзеленко, Євген Сердюк, АТВ. Коли почнеться опалювальний сезон для третини Сум – невідомо. Поки міська влада та представники сумського НВО ведуть перемовини із газотрейдером, люди сплять в теплому одязі та з острахом чекають морозів. Ольга Григорівна мешкає у будинку на Курському проспекті. Попри те, що опалювальний сезон мав стартувати 2 тижні тому, батареї у її квартирі холодні. Дуже тяжело зараз жити. І не обіцяють отоплення. У кожуху розета і спиш, накриваєшся. І ще зверху одягаю світер, тому що невозможно. Дуже-дуже холодно. На вулиці плюсова температура. Що робитимуть, коли прийдуть морози, гадки не мають. Я навіть не представляю, що буде. Я навіть не представляю. До того ж, люди не мають гарячої води. Як може житися без тепла і без води? Болеємо потихонечку. Возраст у нас уже 70 років. Подумайте, хай вони подумають. У них не все в порядку з головою, от що я вам скажу. 3 бутылки на кроті, накриваю одеялом, нагрілося. Страшно, а повдах, що льод. То холодно дуже в квартирі? Ні. Ну як? Ну 17, 16. Якщо підтоплюєте чимось електроприладом. Так, то стоїть. А якщо не підтоплювати, яка? Градусів 15? Градусів 15. Мешканці із малими дітьми переїздять до рідних, адже від низьких температур діти одразу починають хворіти. Обогріватель включаємо, тому що ніяк, маленький, мерзне. Так само дитина, ось туди-сюди вже і заболіла. А отоплення нема, холодно. Якщо не включать, поїдемо до бабушек, до дідусів, що робити? За комунальні послуги, говорять люди, платять вчасно. Тому обурені, що вимушені жити в холоді через чужі борги. Обогріватися електричеством теж смисл. Тобто проводка може просто тупо не витримати. Так що, не знаю, що там будуть рішати. Я не спорю, що може бути задовженість є, як-то все одно це ж город має рішати. У холодних квартирах сьогодні залишаються 80 тисяч сумчан, що мешкають у частині Ковпаківського району. Через борги котельня північного промвузла, яка мала надавати їм тепло, не отримала ліміти на газ. Ще початку серпня
Служба безпеки України попереджала міського голову, чиновників міських, що отака критична ситуація може виникнути, буде соціальна напруга в місті, і це призведе до надзвичайних наслідків. Але вони належним чином не відреагували, попереджали і постачальники газу, що може виникнути така ситуація. Про пошук виходу із ситуації міська влада почала говорити лише тиждень тому. Через таку безвідповідальність, попереджає Микола Войтенко, Сумам загрожує техногенна катастрофа. Якщо вдарять морози і ми терміново не включимо котельню північного промузла, Суми Теплоенерго, наша ТЕЦ, не потягне все місто ні по теплу, ні по гарячій воді. Ми вважаємо, що потрібно всім згуртуватися і вжити всіх заходів, щоб відновити тепло і гарячу воду в наших мешканців. Зима не за горами. Як її зустрінуть десятки тисяч сумчан, сьогодні має бути головним питанням для міської влади. Тоня Борзеленко, Руслан Павлов, АТВ. Близько 14 мільйонів гривень отримали від діяльності, що не пов'язана із основною роботою, державні лісогосподарські підприємства області. Як економіка змушує до раціоналізаторства і куди лісівники спрямовують отримані кошти, бачила знімальна група телеканалу АТВ. Виїзна колегія за участю керівників усіх 12 лісгоспів Сумщини починається на території Тростянецького лісгоспу. У цій теплиці тисячі сіянців ялини і сосни. Їх висадять на ділянках, де завершили лісокористування. Адже відтворення лісів – це ключова діяльність усіх лісових підприємств. Тростянецьке лісництво – це один із флагман. Ще в далекій 1884 році в Тростянецькому лісництві були закладені лісові культури, які отримали золоту медаль і були відзначені. І ця традиція на сьогоднішній день також продовжується. 6 тисяч кубометрів – щорічні обсяги переробки деревини в цьому підрозділі. Після реконструкції виробничих ліній тут працює 18 людей. Є робота для технічних спеціалістів, що обслуговують устаткування. Модернізація дозволила на 26% підняти продуктивність праці. На протязі вже двох поспіль років займає входи тройку лідерів по області, по економіці лісового господарства, в питаннях оплати праці, в питаннях їх соціального забезпечення і допомоги. Це відзначається тим, що люди залюбки йдуть сюди на роботу. У центральній садибі Тростянецького лісгоспу перший в Україні приклад співпраці трьох лісництв – Нескучанського, Маківського і Краснянського. Такий єдиний офіс – суттєва економія витрат на отримання приміщень і спеціалістів. Усі виробничі приміщення опалює котельня, що працює на тирсі. У базовому лісовому розсаднику понад півсотні видів лісових і декоративних культур. До кінця року розраховують отримати від їх продажу до 500 000 гривень. У нас прирост 80 метрів кубічних лісу деревини в рік, а рубаємо тільки 57. Це показує, що ми не виснажливо ведемо наше лісове господарство і живемо не тільки за рахунок деревини, а ми стараємося раціонально використовувати всі ті попутні продукти і все, що можна використати для того, щоб ефективно працювати. На території Охтирського лісгоспу учасники колегії оглядають роботу двох мульчерів. Їх лісівники купують для догляду за молодими лісами. А цей бобер – унікальне ноу-хау охтирських умільців. За хвилину машина легко зрізає пні, що залишається після рубок головного користування. Коли це робиться вручну, воно дуже багато великі затрати. Дуже великі затрати. Це треба бензопильчика, це треба на колінах повзати біля кожного пенька. То прийшла мись. Нам і нашим раціоналізаторам, і ми зробили таку машину. Машина досить така ефективна. Я думаю, що аналогів її в Україні поки немає. Ці рубильні машини, що подрібнюють гілля, теж приносять лісгоспу додаткові прибутки. До 1 300 000 – це додатково доходу для підприємства, 200 з чим-то тисяч чистого прибутку. Якщо на тоні деревної щепи охтирські лісівники мають 137 гривень чистого прибутку, то цією установкою заробляють вже євровалюту. Дрова на експорт коштують 44 євро за куб. Начальник обласного управління говорить, не випадково вся робота підприємств багатовекторна. Кожен лісгосп дбає про те, щоб впроваджувати нові технології як при веденні лісового господарства, так і для раціонального використання додаткових можливостей. Рівень реалізації виріс по порівнянні з минулим роком на 20%, аби це майже на 160 мільйонів гривень. Сплачено податків до бюджету 324 мільйони. Фактично з кожного проданого кубометра деревини 50% ми віддаємо до бюджету. Від
діяльності, яка не зв'язана із головною діяльністю нашою або реалізацією деревини, ми отримали в цьому році вже 14 мільйонів прибутку тільки від того, що ми переробляємо відходи, що ми виготовляємо пілети, що ми вирощуємо садивний посадочний матеріал, заробляють ті гроші, ми їх інвестуємо у майбутнє виробництво. Тобто ми купуємо нові машини, ми купуємо нове станочне обладнання, ми будуємо нове приміщення, відкриваємо нове виробництво. На пленарному засіданні виїзної колегії за підсумками виробничої діяльності і фінансово-економічними показниками роботи за 9 місяців у трійці кращих визначили Сумський, Тростянецький і Охтирський лісгоспи. Тетяна Полозова, Євген Сердюк, АТВ. Драйвова субота. Шпилівка Сумського району стала місцем проведення перших на Сумщині змагань зі спортивного орієнтування на автомобілях. Перегони за підтримкою обласного центру позашкільної освіти ініційовані народним депутатом України від Сум Олегом Медуницею. Учасниками стали 13 екіпажів. Унікальний природний ландшафт, гори, болота, рівнини та відпрацьована роками карта орієнтування визначили Шпилівку місцем проведення перших на Сумщині змагань з автоорієнтування. Було орієнтування там на велосипедах, на мотоорієнтування навіть колись було. Але переважно спортивне орієнтування – це пересування по місцевості на своїх двох. Да? От, і у нас в Сумах досить така потужна школа спортивного орієнтування, яка досить високі результати отримує на всеукраїнських і не тільки змаганнях. Тому от, власне, тут і ми народили таке поєднання такого джіперської майстерності і спортивного орієнтування. Суть змагань – пошук контрольних пунктів за допомогою карти і компаса, але не пішки, а на машинах. Цього разу з'явився новий формат, на якому немає GPS-координат, а є просто карта, є напрямок, і всі толпою поскакали в тому напрямку. І нам стало цікаво, це новий формат, ми так ніколи ще не пробували, і люди приїхали спробувати саме новий формат. Головне – повний привід, і все, ну і трошки тараканів в голові, цього буде досить. Втім, учасники більш відповідально поставились до такого різновиду орієнтування. Сергій Дунаєв готує дракончика, так називає свій УАЗ, до старту. Стоїть тут головка у мене форсована, недавно поставив, це буде перше іспитання. І що вона дає? Повищення мощності на больших оборотах. Ну, я так теоретично думаю, десь 110 тут є. А я смотрю, у вас там лопата є, це на случай чого. Ні, ну. Якщо вдруг відкапуватися. Звісно. Конечно, можна завуксувати так, і, допустим, якщо ти йдеш на час чекати допомагаючого, і якийсь екіпаж, довго приходиться відкапуватися. Там є, там, якщо ви бачите, там домкрат, полтора метра піднімає машину. В цих соревнованнях, я думаю, що більше фактор рішаючий є присутствие адреналіну. Адреналін є адреналін, і люди за цим їдуть. Микола Іванов все життя захоплюється автомобілями. Про себе жартує. Бензин в крові. Його машині 65 років. 40 з них вона у власності однієї родини. Сама машина – це віддушина. Це член сім'ї. Вот Боб Ніколаєвич Іванов. Розбирався він повністю, реставрувався. Покупались нові кузовні деталі, ну, крилья, капот, морда. Все відновлювалось практично з нуля. Досвідчені новачки на потужних позашляховиках і на звичайних авто. Участь беруть 13 екіпажів. Карту отримують за півгодини до старту і за ці 30 хвилин мають сформувати стратегію гонки. Это азимут, да? Да какой азимут? Тут же ж он лужа, мы же не проедем по ним, только отсюда. Идем по дороге и... Да. Ребят, ну как карта, сложновато? Не, карта не сложновато для тех, кто понимает. Мы заявили слате, потому что у нас машина не сильно подготовлена, ну, супер нагрузкам. А маршрут приемлемый, я считаю, что мы постараемся пройти. Интервал между стартом участников – 3 хвилини. Хвилюєтесь, ні, перед стартом? Чого хвилюватися? Не перший раз. Ми їх не рахуємо, ми отримуємо максимально задоволення. Дві різні за складністю дистанції – 20 кілометрів шляху. На все мають не більше 4 годин. Пригод вистачило всім. Від елементарного – знайти на місцевості контрольний пункт до складного – витягти своє авто з багнюки. Якби не Олег В'ячеславович, сьогодні ніяких би цих змагань і близько б не було. Я думаю, слідуючий рік ми подивимося, як ми долучимося, і влада,
і наші інші ресурси, може, що додатково покращимо. Жага до перемоги та вдача відіграли свою роль у перших змаганнях з автоорієнтування. За їх підсумками, перемогу в групі «Хард» здобув екіпаж під номером 15 Данильченко-Панченко, у групі «Лайт» екіпаж номер 13 Майборода-Кандибей. Активний вихідний замість диванної суботи завершили гарячим кулішем. Ольга Галицька, Євген Сердюк, АТВ. У Сумському обласному академічному театрі імені Щепкіна виставою «Скляний звіринець» стартував 86-й театральний сезон. Що глядач побачить на головній сцені області і якою радісною новиною ділиться театральний колектив – дивіться далі. В день відкриття 86-го театрального сезону в театрі імені Щепкіна – непересічна подія. Відтепер Сумський театр доступний і для людей з обмеженими можливостями. Його ще ніхто не бачив, а ви вже можете зараз, прямо зараз на нього подивитись. В перший раз ліфт працює сьогодні. Саме той підйомник, про який стільки багато говорили, от нарешті він у нас є. В цьому році було виділено кошти в сумі 1,5 мільйона гривень. І на сьогоднішній день вже якраз з святом в театрі, з відкриттям нового сезону, відкриваємо також підйомник для людей з обмеженими можливостями. Кабінка розрахована на 400 кілограмів. Цього достатньо для людини на візку і особи, яка її супроводжує, говорять посадовці. Цей чудовий пристрій, який за моєю спиною, це він з'явився і благодаря губернатору Миколаю Олексійовичу, тому що він прийняв це питання близько до своєї душі. Перший крок – це побудова пандуса було до вхідної частини, і зараз побудували цей нарешті ліфт. Всі зміни для того, щоб головна сцена області була найкращою, говорять обласні чиновники. Минулий сезон він ознаменувався тим, що зроблені нові гримерки, що сьогодні театр наш в матеріально-технічному плані і оснащенні один з кращих на Україні. І це дійсно спонукає творчу групу працювати. Навіть там ту саму Лесу Українку ходив тричі дивитися. Полідною свою пісню поставлено. Ще є вистава «Шинель», на яку не можу все потрапити, хочу і не виходить. Тож театру є чим дивувати, і навіть виточених романів, і та ситуація, яка сьогодні аудиторія приходить, це молоді багато, рада, що сумам театр треба, і сумчани його відчувають. На щастя, я себе з повним правом відношу до кола постійних шанувальників щепкінців. Це вже років, мабуть, із 10-12, і якщо точніше, то звідколи Микола Михайлович Юдін очолив цей колектив, я став постійним глядачем. І скажу без перебільшення, кожна вистава у них – це якесь відкриття. За мить до початку прем'єри директор театру впевнений, як і в минулому ювілейному сезоні, з постановкою 9 прем'єр та насичених українських гастролей, так і протягом усього 86-го сезону щепкінці дивуватимуть свого глядача. Якщо театр не готовий здивувати, то це вже не театр. У нас змінився головний режисер. От сьогодні ми показуємо виставу дуже цікаву. «Скляний звіринець» – твір Вільяма Теннесі, написаний у 44-му році. Реальність і спогади переплітаються в оповіді головного героя Тома Вінгфілда. У моїй кишені є різні штучки, і в моєму рукаві приховано предмети. Але все ж таки я не фокусник, а швидше навпаки. Він створює ілюзію правди, а я ж пропоную лише істину в приємній обгорці ілюзії. Почнемо! П'єса «Спогад». Як кожен спогад, вона химерно освітлена, вона сентиментальна, вона нереалістична, і в спогадах все відбувається під музику. Вдень продавець у магазині, а вночі завсідник нічного дна, говорить про себе головний герой. Юнак намагається зрозуміти самого себе і відстояти себе як особистість, шукаючи відповіді на одвічні питання життя – хто я і як вирватися із кола проблем, які не дають людині можливості бути собою. Коли піднімаються такі актуальні питання,
то ми і виховуємо молодь. І в театрі набагато, якби, ми іноді якби розуміємо, що з нами проходить, а в театрі нам якби відповідь дають. Актори, вони не просто грають ролі, вони живуть цим. І коли дивишся, як вони живуть цим, як вони нам ну, це все передають, то, ви знаєте, ми потім міняємо свої думки, свої погляди, і це дуже здорово. Певним чином театр – це філософія, так? Да? Так, це філософія. Щепкінці обіцяють і багато інших яскравих творчих подій. Велика прем'єра, якщо можна так сказати, це нашого режисера Романа Козака «Сіряно де Бержерак», яку ми побачимо 1 листопада. Тетяна Полозова, Євген Сердюк, АТВ. На цю годину в мене все. Новини ви завжди можете знайти на сайті каналу www.atv.sumy.ua. Далі цікава і корисна інформація. Залишайтесь за ТВ.